Що ви думаєте про професію журналіста? Ну, я гадаю, що професія журналіста доволі цікава та незвичайна. Так як ти постійно знаходишся у дорозі, щось нове дізнаєшся, та тебе немає, правда, вільного часу майже взагалі. Але це все компенсується насиченим життям. Школа юного лідера сьогодні відчинила школярам двері до світу телебачення. Молодіжний проєкт подарував учням можливість побачити телевізійні лаштунки. Адже справжній лідер має вміти тримати аудиторію, працювати перед камерою, володіти ораторським мистецтвом. Мілана та Юліана з дитинства мріють стати ведучими телепрограм. Я мрію, що можуть бути всі якісь новини, те ж саме, що один плюс один. Мені дуже подобається програма «Аферісти в сітях». В будущем я би хотіла проводити такі ж розслідування, як Ірина Христина Лебедь. Учасники молодіжної програми відзначають, школа юного лідера допомагає їм розвивати лідерські якості. Професія журналіста неабияк пов'язана із навичками керманичів. Тому спілкування із професійними журналістами стане їм у нагоді. Скромняга не може говорити чітко і ясно. Лідер завжди говорить чітко, ясно і понятно. Журналіст має бути добрим і легко йти на контакт, щоб той, у кого він бере інтерв'ю, більше йому довіряв і більше розказав. І на це йде менше сил і того, у кого він бере інтерв'ю, і самого журналіста. За словами організаторів молодіжної програми, на учасників чекають і інші не менш цікаві тренінги та спікери, які навчать хлопців та дівчат бути справжніми лідерами по життю. Учасників школи юного лідера у найближчі дні будуть спікерами бізнес-вумен Кременчуга. Вони розкажуть їм про свої досягнення та як досягти успіху. Були спікерами Ольга Літвінова, це психолог, та Юлія Цибульська, це бізнес-вумен, яка має декілька своїх проєктів. В таких корпорацій, можна сказати, вже у нашому місті та планує розширятися на території всієї України. Екскурсія на телебаченні дуже сподобалась учасникам школи юного лідера. Цілком можливо, що у майбутньому хтось саме із цих школярів поповнить лави зіркових журналістів. Марина Корнійчук, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.